Зараз ми не можемо обійти увагою те, що, на жаль, згідно останніх статистичних даних, в Україні зафіксований антирекорд на захворюваність COVID-19. Проте, як кажуть у народі, не ковідом єдиним, тому що у нас все-таки залишається ось ця проблема, знаєте, сезонних захворювань, таких як грип, наприклад. Так, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися взагалі, як систематично потрібно робити собі вакцинацію від грипу, чи потрібно, чи корисно, чи ні. Сьогодні усі відповіді на наші запитання нам допоможе знайти наш ранковий гість Володимир Руденко, доктор фармацевтичних наук, професор і заслужений працівник охорони здоров'я України. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми знову раді вітати вас у нашій студії. От така у нас сьогодні досить цікава тема. Так, тема непроста. Давайте спробуємо взагалі розібратися спочатку про те, що сезонний грип, ми про нього трішечки всі забули. Проте от єдине запитання. От хтось каже, що потрібно робити вакцинацію, хтось каже, що не потрібно робити вакцинацію. На вашу думку, потрібно чи ні? Ну, хотілося б розділити оту пандемічну ситуацію, яка зараз є з ковідом, і вона якби тисне на всі інші захворювання, які були сезонні, і люди десь переключилися, навіть і фахівці цьому почали більше віддавати переваги, тому що це дійсно і смертність, і летальність, і госпіталізації набагато більше, ніж при звичних якихось таких сезонних захворюваннях. Але не треба про це забувати, що той грип, який завжди був з нами протягом всіх сезонів, і до ковіда ніхто його нікуди не дів, він є, він літає в повітрі, і люди, на жаль, ним також хворіють. І тому потрібно себе берегти, потрібно якісь профілактичні заходи також вживати, і ті самі маски, ті самі режими, санітайзери і антисептики, які сьогодні широко застосовуються нашими громадянами, вони абсолютно тут також доречні. Пане Володимир, а от наразі чи можуть переплутати, наприклад, грип та COVID-19 і поставити неправильний діагноз? Я думаю, що наразі перепутати не можуть, тому що це різні захворювання і різні тести. Для того, щоб поставити правильний діагноз ковіда, обов'язково люди здають тести. Або швидкі тести, експрес-тести, або ті тести, які йдуть вже більш детальні, глобальні, і насправді це не можна сплутати. Можна одночасно захворіти, це так. Можна. Можна. І на грип виходить, так, і на ковід? Так, так. А з чим це пов'язано? Ну, імунна система, який вірус то зловив, і як людина себе, де б вона була в соціумі, тому що випадки такі є. І тому сьогодні багато фахівців, імунологів кажуть, що потрібно і рекомендують вакцинуватися як проти ковіду, так і проти звичного грипу. Такого нам вже да. Дві різні вакцини, тобто використовувати? Так, абсолютно так. Дві різні вакцини можна використовувати. Люди, мабуть, не знають, що це можна робити, але насправді це можна робити. І Всесвітня організація охорони здоров'я про це повідомляє. Тільки можна навіть в один день вакцинуватися і тою вакциною. Єдине, що треба в різні руки чи в різні частини тіла цю вакцину вводити. А потрібен якийсь проміжок часу, наприклад, між вакциною від грипу і ковід-вакцинацією? Можна це робити в один день. Ну, я маю на увазі там, наприклад, от якщо я від грипу вакцинувався зранку, то від ковіду, ну, краще в другій половині дня. Ні, немає таких застережень. І справа в тому, що система вакцинування від ковіду, це, крім однієї вакцини, двократна. Так. Людина вакцинується, потім через 2 тижні або через 28 днів, в залежності від того, який тип вакцини, вона має пройти іще повторне вакцинування. Якщо щодо звичного грипу, скажімо так, простіше його назвати, то тільки один раз людина вакцинується на сезон і все. Єдине, що потрібно вакцинуватися до того, як сезон епідемії починається, да, щоб виробилися антитіла. Тоді одразу дозвольте 2 коротеньких запитання. А коли краще вакцинуватися від грипу? Від звичного? Ну, від звичного грипу, тому що від ковіду можна вакцинуватись будь-коли. Так. А і там немає сезонності, там якраз він поруч з нами цілий рік, так, на жаль. Да. А сезонний грип приходить тоді, от, власне, коли починається осінь, коли починається похолодання, і тоді якраз потрібно вакцинуватися. Якраз зараз саме той час, от жовтень місяць, листопад місяць, коли потрібно вакцинуватися від простого, називаємо його так, умовно, грипу. О, і тоді друге запитання стосовно грипу. Скажіть, симптоматика грипу залишилася та сама, яку ми добре всі знаємо, чи вона трішечки мутувала?
Ну, насправді, на це питання краще би відповіли клініцисти. Я думаю, що симптоматика не змінилася, але зараз, якщо людина хворіє ковідом, вона надзвичайно схожа з перші симптоми. Потім починається ускладнення дихання і багато що іншого, але попередні симптоми, підвищення температури, якась озноб, лихорадка, щось інше, тобто воно схоже. А ще цікавий момент. Чули нещодавно, ми з Максимом у нашій студії говорили про те, щоб зробити вакцинацію, потрібно до неї трішки підготуватися. Чи могли б ви нам сказати, взагалі, як це має відбуватися і що це, ну, в сенсі підготуватися до вакцини? Ну, її потрібно придбати для того, можливо, це мається на увазі. Ніяких особливих заходів для... Тобто нема такого, що, знаєте, наприклад, там... Сісти на дієту, посидіти, такого... чи ще ні. Цього всього немає. Тобто людина точно не повинна бути хворою. Якщо вона має, вона повинна бути здоровою. І вона має вакцинуватися до того, як вона захворіє. Або вже перехворіти, потім ще перевакцинувати. В момент не можна. Ну, це не радять лікарі, не радять цього робити. І це ще послабить більше імунітет людини, тому що в неї вже вірус є, а ми вводимо ще додаткову кількість ослабленого вірусу. А тепер ми можемо розглянути з вами все ж таки переваги, якщо є недоліки вакцинації від грипу? Ну, насправді, якщо проговорити про недоліки, то, можливо, тільки якась індивідуальна реакція на якусь вакцину. Але сьогодні в Україні є зареєстрованих, і які поставляються, вже є на ринку України три вакцини. Це різних країн-виробників. Це корейська, це французька, це голландська. І лікар допоможе пацієнту вибрати необхідну йому вакцину для того, щоб... Ну, що процедуру все-таки потрібно, я би рекомендував її погодити з лікарем, чи немає у вас протипоказань. Якщо у вас все нормально, то ви можете купити в аптеці або піти в лікувальний заклад. Сьогодні багато дуже пропонують таку послугу лікувальні заклади, прийти на місці зразу зробити вакцинацію вакциною проти грипу. Якихось особливих методів підготовки, як ми вже сказали, не потрібно. Людина просто не потрібна, не має бути хворою. Ну, це важливий нюанс. Тут зараз подивився, під'їхало питаннячко від глядачів. Скажіть, будь ласка, от зараз є певні дані, що коли вакцинуєшся проти ковіду, то є трішечки такий ускладнений стан. Ну, потім він проходить і все нормально. А чи буде такий стан ускладнення, наприклад, після вакцини грипу? Ну, насправді, те, що ви сказали, стан ускладнення, він не у всіх. Це індивідуальна реакція, в залежності від того, яка вакцина використана для того, щоб людина вакцинувалася. І різні люди по-різному переносять. Тут також можуть бути якісь легкі симптоми, але вони зовсім відрізняються від тих симптомів, які сьогодні люди відчувають при отриманні вакцинування протиковідними вакцинами. Тобто ці речі не потрібно ототожнювати, вони мають різний характер, і це різні вакцини. Так. А це ще запитання про те, ну, з якою систематичністю потрібно робити саме вакцинацію від грипу? З якого віку бажано? Можливо, там раз на 3 роки? От, є якась інформація? Ні, обов'язково інформація є, але точно не раз на 3 роки. Це я хотів сказати ні. Треба щорічно, тому що віруси, вони мутують, і щорічно у нас у світі новий вірус грипу. І щорічно виробники, які спеціалізуються на виробництві вакцин, вони виробляють нову вакцину. Вона не робиться про запас, вона не робиться на якийсь довгий період. Тобто вакцина дійсна тільки протягом 1 року. Тобто ми зробили восени, і до осені вона працює. Потім вона не до осені, вона до літа, скажімо так, працює. Вона працює до літа, а потім треба знову брати нову вакцину, тому що буде імунологи будуть досліджувати, які вірусологи, імунологи будуть досліджувати, який новий штам грипа у нас буде, і вони будуть рекомендувати виробникам інформувати їх, який буде грип, і ті будуть підлаштовувати своє виробництво під виробництво якраз вакцини, яка буде направлена проти такого вірусу грипу. А ще є якісь обмеження вікові, або бажано, наприклад, ну, з 3 років робити дітям і вже потім, ну, в подальшому теж продовжувати? Насправді вікові обмеження є, і лікар визначає, чи вашій дитині потрібно робити вже, чи не потрібно. Тобто немає такого, що тільки з 3 років або через 5, ви повинні своїм сімейним лікарем проговорити це питання і визначитися, чи потрібно вашій дитині вакцинуватися від грипу. А скажіть, будь ласка, зараз не роблять ось цю безкоштовну вакцинацію від грипу, от як, наприклад, з ковідом?
Насправді є категорії визначених осіб, які можуть робити, але, як правило, це не є безкоштовною процедурою, і пацієнти роблять її за власний кошт або за рахунок підприємств, організацій, за рахунок страхових компаній і таке інше. Тобто, ну, я особисто роблю за свої кошти. Я зрозумів. І можу сказати, що я вже вакцинувався проти грипу на тому тижні і роблю це. Ну, мабуть, останніх десь 15 чи 17 років, і вся моя сім'я робить, і хочу закликати людей це робити. Я не називаю вакцин, не роблю реклами, але точно можу сказати, що ці вакцини працюють, і перебіг, якщо навіть наступає якесь захворювання, от вірусне, набагато простіше, набагато легше. Тобто на практиці перевірено, що це працює? Да. Перед вами сидить людина, яка перевірила це на собі. Клас. І на своїх близьких. Це, слухайте, супер. Хотів би ще зачепити тему стосовно ковіду. Так. Ми поговорили про те, що бувають, ну, звісно, індивідуально наслідки, такі, трішки ускладнений стан після вакцинації. Ви сказали, що це дивлячись, яка вакцина. Чи можемо ми зараз сказати, що от одна вакцина, вона дає такі наслідки, от їм варто не вакцинуватися саме нею, а щоб пройшло все більш нормально, от ось можна ось цю обрати? Знаєте, є питання етики, і я би не хотів, щоб ми зараз зробили якусь рекламу чи антирекламу якимось вакцинами. Всі вакцини, які сьогодні застосовуються на території нашої держави, вони є сертифіковані, вони є з перевіреною доказовою базою, вони мають сертифікати якості, і вони дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, рекомендовані. Тому кожної людини своя індивідуальна реакція на такі речі. І сказати, що от ця вакцина, від неї всім боляче, а від цієї всім. Різні люди, різні наслідки. Тому вакцинуватись треба, якщо навіть на місці вакцинування там якісь там годину, дві-три у людини буде якийсь дискомфорт, це нічого не значить. Це на другий день це все стане на свої місця, і людина абсолютно буде жити нормальним життям, зато вона буде убезпечена від можливості захворіти такою складною хворобою, як ковід. Я просто чого запитав, тому що степінь довіри в суспільстві, вона трішечки різна. Там одні надають перевагу одним вакцинам, ну прям сильно довіряють їм, інші кажуть, що ці вакцини, ну, можливо, можливо. Тобто усі вакцини, які зараз присутні на нашому ринку, можна ними вакцинуватися і... Абсолютно, так же точно, як і вакцини від грипу. Я ж вам сказав на початку, що їх три. Також тих вакцин у нас 3-4, в залежності від того, як завозиться в Україну. Насправді їх не такий великий вибір, так же точно вакцини проти грипу. Їх сьогодні насправді от в Україні три. Три завезено, так. Три є, і люди можуть вибрати будь-якого виробника. Я не називаю компанії, я називаю країни, але можуть вибрати, яка підходить, порекомендувати, звернутися до лікаря, і лікар порекомендує, якому краще вибрати, можливо, якісь є нюанси в людини там з алергічними якимись реакціями, ще з чимось, і вакцинуватися, і далі жити спокійно, не боячись те, що ти захворієш або на ковід, або на грип. Навіть якщо захворієш, тобто це 100% не дає гарантії, але якщо навіть ти захворієш, то ти перехворієш без якихось летальних чи якихось ускладнень, тобто це пройде в якійсь легкій формі і не буде великих наслідків і шкоди для людини. Дякую. А скажіть, будь ласка, ще момент, коли, наприклад, роблять вакцинацію від грипу, так, і у когось піднімається температура. Починають, ну, бити сполох про те, що ой, чи треба жаропонижаючі вживати, чи не треба. Тобто це нормальний процес і не потрібно втручатися в нього. Чи все ж таки краще потім якось заспокоїти організм? Ну, це взагалі, якщо температура до 38, то взагалі не рекомендують лікарі приймати якісь жарознижуючі засоби. Якщо це, наприклад, температура на фоні вакцинування. Ви ж розумієте, що організм людини вводиться певна кількість вірусу, який тим чи іншим виглядом провокує нашу реакцію. І це якраз та нормальна реакція, якщо піднімається температура, значить у нас організм почав боротися проти того вірусу, який нам ввели з вакциною. А ось є такий момент, знаєте, є ті, хто не довіряють вакцинам, кажуть, будемо народними методами або, наприклад, препаратами і ліками лікуватися. Це дієво? Це працює? Чи це потрібно залишити в майбутньому? Це в минулому? Це різні процеси.
Вакцинація для того, щоб не захворіти. Або якщо, не дай Бог, захворів, то перехворіти в легкій формі. От тоді, коли ти захворів і хворієш в легкій формі, тоді починається етап ліків і всього іншого. Сьогодні, якщо навіть приймати якісь препарати, які покращують дію імунної системи, якісь вітаміни, все інше, це не убезпечить від вірусу. Воно не запобігає. Да, можливо, у людини буде менше сонний такий стан організму, бо людина може себе десь більш бадьоро почувати. Але це не є точно лікуванням або захистом від того, щоб не захворіти на якийсь вид грипу. А я от хотів би продовжити цю тему. Ну, якщо так трапилося, що людина захворіла, так, і от у мене такий, знаєте, яскравий спогад із минулого, це коли саме народна медицина. Чай з малиною, лимон без цукру. Імбир. Імбир, так, і давай. То як краще? Ну, це взагалі допоможе людині швидше одужати? Чи краще так. Трішечки медикаменти? Ні. Якщо людині нормально, і ці народні методи абсолютно діючі, вони перевірені, я кажу, століттями, і їх чай з імбірем, чи чай з лимоном, чи чай з калиною, чи з малиною можна вживати, і не чекаючи, коли тобі зле стає. То це те, що ми можемо вживати щоденно, і абсолютно від цього не буде шкоди, але ж там багато є корисних речовин, і вітаміни, і інші речі, які не зашкодять здоров'ю людини. Тобто чай з лимоном, чи чай з імбірем ви можете пити щоденно, не чекати, коли буде захворювання. Тобто це може бути така собі легка профілактика? Ну, давайте це умовно назвемо так. Умовно, але це тільки умовно. Так, ну тоді підійшли до важливого питання. А от що людині потрібно робити або що потрібно вживати, аби трішечки так займатися профілактикою, якось уберегти себе, намагатися? Можливо, вітаміни якісь? Ну, вітамінізація, вона, це вже, як кажуть, доказова річ, коли людина, маючи недостаток вітамінів, вона послаблює дію імунної системи свого організму. Тому зрозуміло, що зараз сезон, коли є яблука, виноград, коли є хурма, коли багато дуже суфофруктів вже появилося, які можна вживати, і потрібно цим весь час користуватися. Можливо, можна купити в аптеці звичні вітаміни, якісь полівітамінні комплекси, і це також буде, дасть можливість, до речі, це буде, мабуть, і дешевше, якщо сьогодні купити якісь полівітамінні комплекси, тому що, ну, на жаль, фрукти, ягоди не такі дешеві сьогодні, і вживати вітаміни, які можна придбати в аптеці. Але я не знаю, чи потрібно наперед так багато чогось вживати. Якщо нормальна людина раціонально харчується, то я думаю, що достатньо в неї збалансований склад і вітамінів в організмі, і всіх речовин інших, які необхідні для того, щоб нормально працював організм. І боровся з тими інфекціями, які його оточують, які намагаються попасти всередину. Тому я думаю, що якихось таких ось масових заходів іти ставати в чергу і скуповувати якісь лікарські засоби, мабуть, не потрібно. Тому що, пам'ятаєте, коли почалася сезон пандемії 2 роки тому назад, і от пішов такий народний слух, що от треба купити такі ліки, ну, вже не називаю їх, багато хто стояв в чергах, купляв, а потім в кінці кінців вони закінчують термін придатності і їх викинули, ті ліки. Так. Тому я би не рекомендував сьогодні громадянам просто купляти якісь там вітамінні комплекси, чи купляти якісь антибіотики, чи купляти якісь жарознижуючі, чи купляти якісь інші речі, і не займатися самолікуванням. Обов'язково стало погано, зверніться до аптекаря. Якщо мало поради аптекаря, зверніться до лікаря. І цього буде достатньо для того, щоб ви на початковому етапі почали себе почувати краще, почали якось лікуватися. Все інше буде залежати від того, як буде відчувати себе організм. Володимире, ми вам дякуємо за те, тому що ми знаємо, що тепер можна пити чай з імбирем, підтримувати імунітет, так. Взагалі не боятися, не чекати того випадку, коли вже захворіли. І розібралися з вами в плюсах, в мінусах, і взагалі для чого нам та вакцинація від грипу? Ні, вакцинуватися треба обов'язково і від ковіду, і від грипу, і це тільки буде на користь нашому здоров'ю. Угу.
Дякуємо усім за перегляд цього відео. Ми вкотре радіємо тому, що ви завжди разом з нами, і обіцяємо вам ще більше цікавого та корисного контенту. Обов'язково потрібно підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк і написати приємний коментар, бо для вас, шановні, і стараємось. We'll be right back.